Жертва власної недбалості. В одному з сіл Миколаївського району 6 березня збиральник металобрухту загинув під час демонтажу боєприпасу. 49-річний чоловік заробляв тим, що знаходив в околицях села боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни, розбирав їх та здавав у пункт прийому металобрухту. До застережень дружини чолов'яга не дослухався. Дарма. Працюючи над одним з артилерійських снарядів, знайдених напередодні, він, вочевидь, навіть не встиг зрозуміти, що сталося, коли пролунав вибух надзвичайної сили. Під сам мужчина погиб на місці происшествия, в результаті чого були розрушені строєння во дворі дому його, і в округі села практично у всіх домах повилітали вікна. На місці вибуху ще довго працювали правоохоронці та вибухотехніки. Останні зазначають, наслідки могли бути значно страшнішими. Вибуховою хвилею по всьому селу розлетілися інші боєприпаси, якими запасся недбайло кілька десятків. І якби якісь з них також здетонували, однією жертвою б не обійшлося.